У Каталонії черги до виборчих дільниць. Там дочасно обирають парламент. За даними опитування, голосує 85% виборців. Це рекордний показник для регіону, адже від результатів залежить, чи збереже парламентська більшість рух за відокремлення Каталонії, чи до влади стануть прибічники єдності з Іспанією. Мені 18, я голосую вперше. Для мене це дуже важливо. Я віддаю свій голос за незалежність, за Пучдемона. Я знаю, йому потрібен мій голос. Сам лідер руху за незалежність Каталонії нині в Бельгії, бо боїться переслідувань іспанської влади. Це непрості вибори. Деякі кандидати у в'язниці, немає свободи слова. Але люди налаштовані позитивно, адже сьогодні вони визначають майбутнє Каталонії. Сподіваюсь, результати будуть втішні. Як проголосували каталонці, стане відомо вже сьогодні, приблизно опівночі.